Пані Алла ще й досі в лікарні. Згадує, коли прилетіла ракета, саме поралася на кухні. Сіла, тільки їсти ще не почала. Почула гуркіт. Глянула вікно отакими очима, і мені це вікно в очі. Більш нічого не пам'ятаю, пам'ятаю, що в крові. Перебило ніс, щось з очима. Ну, там витягували, доктор витягував мені пластик від очків, бо я в очках була. От. Ну, зараз капають очі, перебінтовують руку. Ну, вроді би легше. Двоє постраждалих, 10-місячне немовля і літня жінка у харківських лікарнях. Ще троє лишаються в Первомайському стаціонарі. Місцеві лікарі кажуть, коли сталася біда, на роботу одразу ж прибігли всі медики, які були у місті. Були вдома після чергування, після змін. Без виклику попроходили. Місто малесеньке, тому всі чули вибух. Звернулися поетапно до нас загалом 43 людини. Взагалом це різані рани з вибуховими травмами. Люди були дуже налякані. Зараз в хірургічному відділенні на стаціонарному лікуванні знаходиться 3 людини, які ще потребують стаціонарного лікування. Пані Ольга, кадри з якої облетіли увесь світ, вже трошки оговталась від стресу. Так, я вискочила в коридор, всі кричать, всі плачуть. Не можу зрозуміти, в чому справа. Ну, потім вже ж вискочила, вся окровавлена, і тіло, ну, поранене, і нога. Ну, моє щастя, що мені не відірвало ні вуха, ні обличчя не скорюжило. Скільки осколків дістали? Ну, штук 6 з обличчя і вух. На місці ракетного удару, а це був «Іскандер», ще й досі величезна вирва, довкола спалені автівки. Люди вже вигребли все скло з квартир. Тепер закривають ОСБ плитами вибиті вікна. Матеріали надали благодійники. Ми записуємо людей, яким видаємо ОСБ і плівку. Багато вже звернулося до вас? Ну, це вже другий день. На сьогодні у мене 24, вчора було більше людей. А от робочі руки, то переважно місцева молодь. Таке сталося, що не можна стояти, просто склавши руки. Виносимо ДСП, прибираємо скло, виносимо мусор, що ще. І можемо забити вікна, якщо там, ну, немає навіть рам, забиваємо вікна з тим же ДСП, плівкою. Тобто, чи можемо, тим допомагаємо. Як це случилося, люди сюди бігли, несли воду, несли пакети з їдою, допомагали, ну, чим могли. Комунальники вже перевірили будинки. Тріщин в стінах немає. Додому люди можуть повернутися. Хоча в деяких квартирах вибуховою хвилею повиносило навіть внутрішні перегородки. Вода, світло зразу дали. Газу ще в цьому домі немає. Хлопці займаються, горгаз займається. Ну, ми вже обслідували він канали вчора, заставили акт. І сьогодні, думаю, газ в цьому домі буде. Загалом у Первомайському постраждало 16 багатоповерхівок, а ще будинок культури, мерія, дитсадок та 2 школи. Люди пишуть заяви для отримання допомоги. Скільки всього вікон треба буде поставити, ще підраховують. По 6-му мікрорайону зараз працюють вже бригади замірщиків, які будуть оцінювати орієнтовний розмір відновлення вікон та там, ну, віконних конструкцій. Для того, щоб, ну, на, я так розумію, на рівні обласної державної адміністрації військової зараз вивчається питання щодо фінансування за рахунок резервних фондів. Людям з пошкоджених будинків запропонували прихисток в дитячому садку. Та практично всі вони вже повернулися у свої квартири, щоб навести лад і якомога швидше прибрати сліди того, що наробив руський мір. З Харківщини Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».